Por... Вова! Всім привіт! Івано-Франківськ, 1991. Ну що, перший пробіч, перший тест-драйв і пілотні, можна сказати, версії наших проєктів. Давайте, перший проєкт Urban Sport. Так, ближче, знаєте? От сюди десь. Стань. О, тебе. І куди назад? Вже присісти, подивися. О, ідеально. Стій. Ні-ні-ні. О-о. Фікс. Це що? А, куди тобі? Це що говориш? Це що про ну що, давайте. Поїхали. А ми розбрачуємо все. Так, все, наповнюємо. Я поїду, я знаю, вперед і все. F5, ні? Начало. Давай. Добре, друзі. Ми команда проєкту Urban Workout. Ми розроблюємо онлайн спортивну карту. Наразі це буде онлайн спортивна карта міста з воркаут-площадками, велодоріжками, маршрутами для бігу. У нас основна візія, це щоб людина продовжувала підтримувати спортивну форму, де б ти не був. Тому ми обирали, що наша цільова аудиторія — це люди, які зазвичай подорожують у мандрівках. Ми приїхали до нового міста, але не знають, де і як їм займатися. Орієнтовано на людей, які люблять більше аутдор тренінг, ніж піти в фітнес-зал чи якусь секцію. От. Це я сам недавно приїхав в Івано-Франківськ. Це реально буває проблема знайти, де тренуватися, з ким тренуватися, коли тренуватися. Починаєш шукати в Google, починаєш спитати по друзям, але дуже багато часу на це витрачаєш і не знаходиш дуже швидко це рішення. От, просте рішення, веб-площадку, портал, можливо, пошуку місць компанії The Workout чи Outdoor Training, це картографічний сервіс. Зараз це, ви бачите, прототип нового інтерфейсу. То на момент, коли у нас вже була MVP, ми зараз всі просто перероблюємо Google API і новий інтерфейс для презентації на даному місці. От, на сьогоднішній день існує карта спортивних закладів по Україні, вона була розроблена Міністерством молоді і спорту, але карти воркаут чи outdoor тренінг такого не існує. От, способи залучити аудиторію, як ми зараз бачимо, це в основному SMM і SEO, це через соцмережі. А ще один момент — це освітлення стану спортивних майданчиків у місті, тобто це був соціальний аспект проєкту. От, в нас повна технічна команда, але зараз команда потребує ще маркетолога, спеціаліста з піара і СММ. От, найбільше охоплення аудиторії плануємо зробити в містах від 400 тисяч населення і вище. Переваги — це зручний картографічний інтерфейс, швидкість підбору інформації і актуальність інформації, якої зараз немає в інтернеті. От, на рахунок бізнес-моделі ми зараз продовжуємо вивчати кількість потенційних людей, які можуть займатися воркаут-тренуваннями в рамках Івано-Франківська. І на рахунок цих розрахунків будемо масштабувати моделі, скільки ми очікуємо від відвідувачів на сервісі. Все. Клас, дякую. 3 хвилини, чітко. Пам-пам. Пам-пам. Хоч щось мені добре. Слухайте, ну такий сервіс, мені здається... Є питання? Да, є питання. Ну, в принципі, якщо не визначена бізнес-модель, я просто там не зовсім зрозуміла, як ви плануєте це монетизувати. Монетизація була, ну, основна ідея була через трафік, ну, CPA-модель. Тобто, залучити людей, які хочуть розуміти, рекламодавців, яким буде цікавий цей трафік, але його досить потрібно таргетувати, що ну, реально, якщо людина там шукає футбол, або вона шукає трансляція. Для бігу, то їй показувалося відповідно рекламу. Тобто зробити двонаправлену ефективну. Мені здається просто, що це теж має сенс показати в презентації. Ну, ми принаймні показуємо, який у нас план реалізації і монетизації проєкту. Ну, але мені здається, що такий сервіс, він може працювати не тільки в Івано-Франківську.
Прошу. Мені здається, що такий сервіс може працювати не тільки в Івано-Франківську. Івано-Франківськ — це як запуск. На хакатоні вже ще була зацікавленість львів'янами в цьому сервісі. Потім, ну, будемо масштабувати. Але зараз хочемо переробити демодей нормальний інтерфейс з мінімальними функціями, починати його наповнити актуальними можливостями. Ну, я так розумію, що у вас одне з завдань — це зараз дослідити ринок, щоб визначити обсяг цього ринку, так? Скільки? Так, ми, грубо кажучи, там на цьому тижні закінчуємо з інтерфейсом, фотоапарати в руки і наповнюємо актуальною базою спортплощадок, відкрити дані, чи хочемо розмістити стан, ну, коли остання була реконструкція цієї площадки, в кого вона на балансі, щоб якщо людині було цікаво, вона могла подивитися, хто відповідальний за цю, за цей спортплощадку. Бо піти пограти там футбол, баскетбол, ну, це просто жах. Ну, ясно, я просто можу вам скинути, так її трошки адаптувати методологію, як вам спробувати оцінити обсяг ринку користувачів, щоб ви над цим подумали. Бо якщо у вас поки що немає маркетолога в команді, ви його шукаєте, а вам треба, в принципі, ну, це важливі дані для презентації проекту, оцінка ринку. Ну, скільки споживачів ви очікуєте і як ви їх плануєте залучати? І тут питання. Ну, я спробую, якщо це для вас корисно буде, то я спробую підготувати інформацію, як оцінити ринок в вашому випадку. Чи ви кому? Якщо не складно. Що? Ну, реально. Якщо вам не складно, було б круто, бо у нас більше технічно. Добре, добре. Ну, я просто, мені навіть зараз це важливо, бо якщо ми з вами побачимось 10-го числа, то я вже буду розуміти, які у вас там моменти є з маркетингом, які у вас є нагальні такі завдання. Я підготую. І тут є питання від одного нашого учасника. А скажіть, ви комунікуєте з якимись профільними організаціями чи... А, кажіть голосніше, вас не чую. Чи комунікуєте ви з якимись профільними організаціями чи... З профільними організаціями ще не працювали. Була зацікавленість у мерії, коли ми зберемо всю цю базу в майданчику, тому що їм потрібна ця інформація для, ну, або для звітності, або для знати, якщо потрібно реконструювати в першу чергу. Зрозуміло. Бо насправді тут дуже є великий потенціал, як на мене, бо такі паспорти, вони використовуються в основному для, ну, таких об'єктів, для різних асоціацій, які займаються такою діяльністю. Так? Тобто, якщо ми, наприклад, ну, це умовно кажучи, це те коло людей, які будуть першим ділом використовувати ці об'єкти, наскільки я розумію. Це базу даних площадок? Так. Ну, тобто ці профільні асоціації, типу, спортивні там чи які. Ну, тоді пропишемо це в презентації, з ким ми можемо співпрацювати, бо не було ще часу займатися аналізом, кому ця база може бути цікава. Але це як назва вже є. І, до речі, з приводу монетизації, знову таки, можливо, на перших, ну, на етапі запуску проєкту можна залучити спонсора, ну, насправді, для додаткового фінансування. Воно вам, я думаю, що буде потрібно, просто зараз нам треба визначити, на що саме. От, але тут можливо співпраця зі спонсорами, там, з виробниками різних спортивних товарів. Ну, я там маю на увазі банально навіть той самий Adidas, який міг би підтримати вашу ініціативу. Ну, я думаю, ми надамо деяку вийдемо вже з готовим продуктом, тоді вже є сенс додатися, ну, до якогось спонсора. Бо є дуже схожий, продукт Sportive UR, але його робило Міністерство молоді та спорту з підтримкою програми ООН, там теж картографічний сервіс. В них в базі зараз десь 2200 спорт-об'єктів, спорт-секцій, але от такого плану вуличного формату ніде. А оце ви зараз сказали дуже важливу, дуже важливу інформацію з точки зору подачі вашого проєкту. Якщо такі аналогічні продукти є, ну, ви відрізняєтесь від них, але все-таки вони є, то важливо показати, що вже є на цьому ринку, і що ви даєте? Ну, якби, ну, в чому різниця? Банк України — це один такий продукт, в Росії є там проект «Спортивна карта», у них... Ні, ну, Росія, ну, нас не дуже цікавить там з різних причин, але, ну, вона не працює на нашому ринку, це основна. Я маю на увазі, ну, українські продукти.
Ну, в Україні тільки один, тільки Sportive UrBA, але в них чисто там басейни, фітнес-зали, секції. Ну, от я вам просто, просто пропоную. Не, я вас чую через слово. Я вам просто пропоную показати це у вашій презентації, що вже на ринку є, це маркетингова частина, яку ви можете зробити навіть самостійно. Ну так, тут просто кажуть, а може колаборація ну, з тим сервісом? Я просто, прошу, можна я ще втручусь? Гучніше не чути. Чи можна втрутитись ще на пару хвилин? А просто... куди говорити, щоб було дуже добре слышно? Сюда. Чи чути мене? От зараз тебе дуже добре слышно, Юр. А, мене добре слышно? Чи мене чути? Да. Я хотів сказати, що ваш користувач – це ті люди, які є організаторами якихось речей, наскільки я розумію, так? Ну, можуть бути, так? Тобто ті люди, які... Так, ні. Ні? А, ні, розчитані на людей. Зараз, одну секундочку. Які займаються спортом, шукають спортивні майданчики. Ну так, але, власне, профільні асоціації, які займаються такою організацією, вони є ключовими партнерами. Тому що, якщо... Дадемо десь. Окей, добре. Гаразд. Тому дадемо дня спільному. Те, що я хотіла сказати, просто з приводу конкурентного вашого продукту, ви кажете, що є один схожий на ринку продукт, так? Державний. Так. От. Якщо він є, то бажано, ну, це просто така думка, яку ви можете там взяти для себе, можете ну, на неї не зважати, але бажано показати цей продукт і чим ви від нього відрізняєтесь. Добре. Ну от, я маю на зі точки зору побудови презентації. Ну, інформацію, яку ми даємо. Угу, угу, угу. Да. В суті, не вчиться. Все, а взагалі дякую. Дуже класно. Може, якщо ви потім підете в Київ, то ми могли б тут вас якось підтримати. Ну, я думаю, якщо ми будемо рости франкізм в Львів, потім вже Київ. Бо там потрібні ресурси або волонтери, які зберуть цю інформацію. Плюс ми робимо таку штуку, що людина може сама сфотографувати і додати на премодерацію площадку. А, ну клас, щоб самим. Мені здається, що це ще дуже цікава інформація може бути там для фітнес-тренерів, бо вони, наприклад, ну от я навіть сама влітку займаюся не в залі, а от на таких площадках, про які ви кажете, і зараз їх досить, ну, є такі пристойні, на які можна піти, там гарні тренажери і займатися на свіжому повітрі, не в спортзалі. Ну, я знаю, що перед виборами ці площадки починають. Так, так. Чи плануєте, а ви туди ставите якісь датчики? Датчики, так. Завод вкладаємо. Чи плануєте якісь ставити датчики, наприклад, веб-камери або якісь такі речі? Камери? Ну, я не... Повтори гучніше, Володко, треба значно гучніше. Ну, двічі гучніше. Я так розумію, ви займаєтеся обліком таких площадок, так? Я правильно розумію? Я перепрошую ще раз. Скажи голосніше. Голосніше. Чи займаєтесь ви обліком таких площадок, я правильно розумію? Так, зараз ми просто будемо ходити ногами і збирати просто по районам інформацію, де такі площадки. От, існують, в якому вони стають. Чи плануєте ви якісь ще технічні рішення давати, типу, у вигляді веб-камер або якихось інших датчиків, які би зразу моніторили ці площадки чи в онлайн-режимі? Поки не планували, бо немає, але не було на це ресурсів, бо проєкт стартував на волонтерських засадах. Тобто була група програмістів-розробників, які, а давайте зробимо. Бо всі спортивні, всі займаються спортом, такої штуки немає. Okay. От. Але нам пропонували на хакатоні зробити, вийти на розробників розумних речей і зробити одну площадку, реконструювати типу, розумну спортивну площадку з датчиками, з усіма. Так, так. А от технічних рішень більше поки не було. Окей, зрозуміло. Дивіться, ще одне запитання від мене. Дивіться, наскільки я зрозумів, ваш ресурс розрахований на людей, які планують тренуватися, які часу тренуються. Але от як людина, яка раніше там бігала, все решта, бігати з кимось набагато веселіше. Чи у вас є якийсь механізм комунікації учасників в вашій системі? А це один з етапів. Ми думали, це як один з етапів проєкту. Типу знайди собі з ким потренуватися або побіг.
Але на MVP її точно не буде, але це було в карті розвитку проєкту. Що наступне, то піти, думали або в ігровій формі це влаштовувати, або в конкурентній. Ну, тобто, я там досяг такого, або якийсь квест зробити. Я знаю, що багато воркаутерів, вони не тільки там на одній площадці займаються, на одній локації зробили одне, сіли на велосипед, поїхали на другу. Когось такого плану. Так, да, це прикольна yeah, штука. Це... знаєте, було би... Ми якраз зараз теж про це говоримо. Було би ще класно показати на одному слайді вашої презентації якоюсь інфографікою, я так розумію, що у вас ресурс є її зробити, лаконічну інфографікою етапи розвитку вашого проєкту, щоб воно якось так одразу щитувалося, що це у нас MVP, далі ми там плануємо таку стадію, таку, ну, якось так лаконічно показати це в таймлайні. Ну. Розумієте, про що? Ну, це знову таки рекомендація. Просто так було б простіше одразу зрозуміти, які у вас наполеонівські плани і що ви робите зараз. От такому. Добре, я вас почув. Все, дякую вам. І вам дякую. Так. Next. Тариф Founder. Можна питання, як споживача можна? Для команди ви теж передбачаєте. Доброго дня. Доброго дня. Так. Видно? Видно? Да, видно. Час, сік. Я радий вас вітати. Тільки голосніше, Олег. Мене звати Савич Олег, і я представляю команду Тарів Каунтер. Це наш перший проєкт. Ви можете побачити нашу візію. А можете її озвучити, бо бачимо ми її погано. Ясно. Головна візія. Повний контроль над платежами. Повний контроль над всіма комунальними платежами. Стараюсь голосніше тоді візію. Ну? Кліки? У нас теж є кліки. Ми ваш прикольний клікер обсуждаємо. Я сама буду. Тут на даному слайді представлені всі, ну, майже всі проблеми, які виникають користувачів при таких щоденних, скажімо, спробах комунальних платежів. Якщо коротко підсумовуючи, я не буду перераховувати все, що наведено в слайдах, користувачі діляться в нас на дві великі категорії. Вірніше, перша дуже велика, друга там менша. Перша. Платимо за комунальні платежі по тих квитанціях, які нам приносять. Ми нічого не перевіряємо, ми повністю довіряємо. Час від часу нас дурять, виникають з тим проблеми конфлікти. Друга категорія. Так. Одну секундочку, зараз хтось буде слайди. Друга категорія людей – це активні користувачі, які все самостійно контролюють, рахують, слідкують за змінами тарифів, ведуть щоденники, блокноти і так далі, і вони, в принципі, в курсі подій. Це перша група проблем. Друга виникає тоді, коли ми починаємо говорити про субсидію. Ви, напевно, в курсі, що зараз фактично кожна друга оселя домогосподарства в Україні має призначену субсидію. Це реальність, і в нас ще досить довго такою буде. В випадку субсидій самотужки зорієнтуватись навіть активним таким продвинутим користувачам дуже важко. Нам тут технічні якісь моменти. Я думаю, поверніться ще не зараз. От дивись на презентацію. Дивись зараз на презентацію. Реально, на форму. Цей слайд був тільки що, так. Ну, жіночка така, а там вони... Я зупиню саме. Все. Крім цих проблем, є така досить цікаве питання. Не дуже частої, але постійної зміни тарифів, тарифної політики, коридорів тарифних і так далі, і тому подібне. Всі ресурси, які є на ринку, і в форматі мобільних додатків, і інтернет-сервісів, вони цих проблем взагалі не вирішують. Наш додаток є, по суті, рішенням
Основних цих питань. Перше з них. Завжди актуальні дані про тарифи. Сам додаток слідкує, оновлюється сервера, реагує на то, відслідковує, де зареєстровано домогосподарство, в якому місті, і відповідно до вставляє актуальні дані по всіх групах тарифів, по всіх постачальних послуг. Всі платіжки в випадку наявності субсидії автоматично при розрахунку платежів її враховують. Причому робиться з максимальною економією часу по 12-15 чоловік, можемо говорити економію часу 70-90%. Спеціальні цифри. Порівнюючи з тим, як це роблять, скажімо так, як я вже говорив, продвинуті користувачі. При розрахунку субсидіями далеко не всі протизнаки, але про це варто говорити, також виникають дві проблеми. Перша з них – це як в випадку наданих субсидій, особливо в літні, скажімо так, теплі місяці, платити за ними максимально ефективно. Не так, як це рекомендують безпосередньо, скажімо, Ощадбанку і подібним державних установах. Згідно законодавства, чітко виписані всі процедури. Згідно цього законодавства і цих процедур, алгоритми розрахунку субсидій в нашому додатку дозволяють економити до 50% коштів. Дякуючи, знову ж таки, крім цього, треба пам'ятати, що раціональне використання субсидій це також турбота по довкіллі. Менше використовується електроенергії, газу і так далі. Немає ідіотичних таких ситуацій, коли користувач хоче максимально виплатити норму газу з відкритими форточками. Я думаю, всі чули про такі ситуації. Ви здивуєтесь, які реальні масштаби, в якому масштабі воно зараз представлено на українському ринку. Додаткові такі позитиви – це статистика, поради для економії в майбутньому, тобто сам додаток проводить аналітику, чим довший період використання, тим більше цінних даних і нових порад. Крім цього, потужна соціальна складова закладена. Новини в соціальних мережах, які можна прямо творити контент і відслідковувати з додатком, навіть не виходячи з нього. Наступний. Альтернатив. То, що є на ринку. Далі. О. Альтернатив на ринку є на даний момент дійсно сильних і хороших рівно три. Це є Приват24, Портмоне і новий Ощад24.7, який дуже активно розвивається. Все питання в тому, що фактично всі три додатки вони несуть тільки, скажімо, таку платіжну концепцію. Вони взагалі не займаються розрахунками, не допомагають з цим, не несуть інформації про тарифи, про субсидії і різний додатковий сукупний функціонал. У них всіх в аспекті комунальних платежів є тільки одна єдина функція – заплатити. Всі решта питання вони не вирішують на відміну від нашого додатку. Тариф каунтер. Ну і коротко на слайдах, я не знаю, чи ви щось побачите. Ні, я на трьох слайдах постарався зобразити, яким чином працює додаток. Звісно, це зараз альфа-версія, інтерфейс, дизайн і наповнення буде вже мінятися протягом 2 тижнів до демо-дня. Коротко. Користувач створює, налаштовує свою оселю. Для простоти, швидкості, місто – це єдине необхідне поле. Тобто, на першому етапі перша версія додатку максимально дбає про те, щоб користувач не турбувався про свої персональні дані, не переживав за це, щоб це його не відштовхувало від користування. Другий крок – користувач вводить дані своїх постачальників послуг. Це єдиний пункт додатку, який є, скажімо так, відносно складним. Він не є складним, але відносно, порівнюючи з усіма іншими. Якому треба трошки один раз буквально настроїти всіх своїх постачальників послуг і про цю тему, по суті, забути. Все решта буде робити програма. І тарифи, і зміна майбутніх розрахункових даних, якщо це буде відбуватися. Ну, звісно, час від часу завжди рекомендується якось це перевіряти, оновлювати, хоча б заради власного інтересу. Наступне.
кожного місяця всі платіжки створюються автоматично. Все, що треба зробити користувачу, це підійти до лічильника і записати новий результат. Причому такий маленька плюшка, навіть для тих випадків, коли лічильник в темному місці, передбачена функція зразу в тому місці інтерфейсу ліхтарика, що можна було зразу включити, подивитися. Ну, це так, маленький відступ юмору, можна сказати. Тарифи оновлювати можна з бази даних для особливих користувачів або ситуацій, є повна можливість кастомізованого внесення своїх даних тарифів. Тобто можливі ситуації, що з якихось причин на сервері немає даного тарифу. Користувач може ввести і в майбутньому це все діло міняти, відслідковувати. Розрахунок платежів з рахуванням субсидій це було. Ну, крім цього, ми маємо історію платежів та статистику, яке згадував досить потужна соціальна складова. Це групи в соцмережах, це колонка новин, все, що стосується комунальних платежів, субсидій безпосередньо і взагалі нових трендів, нових змін в, взагалі на цьому ринку, в Києві. Дякую за увагу. По самому додатку все. Все решта я... Решта інформації, досліджень ми ще не включили в презентацію. Просто є певні моменти, дослідження не все сформульовано. Тому я буду радий на це все відповісти в такому форматі, в форматі діалогу. А які дослідження, дякую дуже, а які дослідження ви зараз проводите? Ну, напрямки цих досліджень. Ну, в принципі, якщо не рахувати дослідження безпосередньо опитування, соцопитування користувачів, то виключно аналітика Міністерства соціального розвитку, дані деяких постачальників, тобто я не впевнений, чи це можна назвати дослідженнями, це швидше таки проба нав'язати діалог, так би мовити. А маркетингові дослідження ми зараз проводимо, вірніше почали проводити стосовно того, як яким чином популяризувати серед населення України. От це питання в нас зараз номер один. А можете його повторити? Скільки, звісно, це буде... А можете повторити це питання? Можете повторити це питання, бо якраз коли ви його почали озвучувати, завис інтернет конкретно, так? Ага, ясно. Питання номер один по дослідженню, яке нас зараз цікавить і над чим ми працюємо, це те, які інструменти маркетингові і за яку суму грошей нам потрібно залучити, вірніше задіяти для того, щоб отримати якомога більшу кількість користувачів. Ще нагадаю, я не впевнений, чи я говорив, що наш сервіс це є виключно поки що мобільний додаток на двох платформах Android і iOS. Я вас зрозуміла. Я знаєте, що я правильно зрозуміла, що через нього сплачувати також можна? Ну, в першій версії додатку сплачувати ще не буде можна. Це просто пов'язано з різними моментами і користувацькими даними. Це перша демо-версія. Але все, крім сплачувати, можна. Тим більше формувати, в тому числі, платіжки. В другій версії додатку можна буде і оплачувати. А, ну, але в першій версії ви коли будете напрацьовувати там, ну, якусь базу користувачів, створювати платіжки можна буде і воно буде відправляти на оплату на якийсь, ну, тих сервісів, яких ви перечислили, там Приват, Портмоне, Ощад чи ні? Власне кажучи так, ми будемо використовувати можливість API LeakPay Приватбанку, що можна було прив'язувати наш додаток в плані оплати якраз сервісом Приват24. Тобто ви з ними фактично будете співпрацювати? Так, ми будемо працювати, ну ми надіємося на це, з Приват24, Приватбанку. Враховуючи, що ця організація зараз стала державною, я думаю, що є дуже хороші шанси. Я з вами згодна. Я чому задаю це питання, бо якщо ви з ними плануєте, а потім ви хочете розвивати свою якусь платіжний модуль, чи що? Чи ви будете далі працювати з Приватом, якщо домовитесь?
Ну, розумієте, я думаю, що у нас буде можливість і самостійно, без прив'язки до Приват24, і з Приват24. Питання в тому, що якщо це робити все-таки через Приват24, це банально швидше і зручніше. Це швидше і зручніше, і це вам розширить суттєво базу користувачів. Це так, так. Але я це питання якраз маркетингової стратегії теж. Буде можливість повністю конфіденційних платежів, так би мовити. Тобто окремо від Приват24. Як, наприклад, в принципі, мені здається, комунальні послуги – це все-таки не бізнес. То з приводу конфіденційності. Можливо, і так. То може вам ця інтеграція якраз дасть більше плюсів, ніж, ну, якісь ваші ресурси зекономить, якщо така буде можливість. Презентація взагалі у вас дуже класна, єдине, що її треба трошечки швидше, бо, ну, не вкладаємося в таймінг, да? Мені здається. Я розумію, це все-таки пілотна версія. І є ще такий момент, щоб оцінити, знову ж таки, треба оцінити потенціал. Є статистика по користувачам субсидіям, вона точно є, скільки в країні людей користуються. Є. Можливо, можна буде якось цієї статистики співставити її з кількістю користувачів навіть не мобільними додатками, а скільки людей в Україні користуються онлайн-платежами, в принципі. Я думаю, що от якщо ці дані співставити, то можна отримати. Над цим напрямком ми зараз також працюємо і вже є перші результати. Оце дуже круто, бо було б класно сказати про те, який все-таки, ну, на який ринок ви розраховуєте. Бо якщо ви стартуєте там з мобільним додатком, так, ну, це там певним чином обмежує аудиторію. Ну, це й непогано, але, ну, вам треба зрозуміти, скільки цієї аудиторії і хто ці люди, і як на них, ну, якраз будувати систему просування, щоб залучати їх до користування вашим сервісом. Ну і знову ж таки інтеграція партнерства, точніше, з Приватом або з Ощадбанком, це теж дуже сильно впливає на маркетингову стратегію. А коли ви плануєте ці переговори вести і отримати фідбек? Ну, фідбек, я розумію, що планувати важко. Коли ви думаєте вести переговори з платіжними системами? Після демо-дня, з Приват24, після демо-дня, так. Але я вам так скажу, основна все-таки сила, цінність додатку, навіть якщо не розглядати це в прив'язці до Приват24. Там маса інших потужних речей. Ні, я розумію. Я розумію, просто інтеграція з Приватом вам аудиторію може дати дуже серйозно. Я в цьому плані, тобто тут, ну, не тільки, з одного боку, я розумію вашу цінність, да? Але якщо там додати модуль оплати, то це буде якийсь там замкнутий плюс-мінус цикл. А з іншого боку, якщо це буде таке партнерство, то ви, ну, зможете отримати ще частину аудиторії там, і це суттєво може там якось оптимізувати ваші витрати на маркетинг. Ну. І ще також, то, що нам дуже би хотілося від Привата, і це в нас поки що викликає найбільшу таку, ну, скажімо так, побоювання на рахунок цього. Нам цікавить база даних всіх постачальників послуг, якими володіє Приватбанк і Ощадбанк. Це найбільше питання наразі. Ну, ви розумієте, що ці дані закриті. Так, і далеко не факт, що ми зможемо ними розпоряджатися. Але це можливість, до речі, введення цих даних користувачам самостійно в нашому додатку вже передбачена і вже реалізована на даний момент. Ну, це класно. Ну, тобто, в принципі, у вас так само зараз одне з основних питань – це маркетингова стратегія, да, ваша. В її варіанти, там, за різних умов розвитку подій. Ну, вашого самостійного просування або там в колаборації з кимось з наведених можливих партнерів. Якщо говорити так просто, поки що без слайдів, додаток буде в двох версіях. Перший з них – це сервіс, платний сервіс, там щомісячна підписка, щорічна підписка в такому стилі, і безплатна версія з рядом технічних обмежень. Інших варіантів ми поки що не бачимо. Ясно. А ви зараз вже проводите опитування цільової аудиторії, так? Ви показуєте свій сервіс і отримуєте від них фідбек. Так, знайомим, друзям знайомих і, ну, і родичам. І хочу сказати, що дуже позитивно. А може ви зробите якусь Google форму відкриту з опитуванням і скинете її нам також, ми її тут теж розшаримо, щоб отримати більше зворотнього зв'язку.
Добре, де розробити? Бо тому що поки що у нас опитування таке словесне. Це дуже важливо, знаєте чому? Бо родичі і друзі, вони до вас лояльні. Ні, це класно, вони вас підтримують, вони вам там дають такі, знаєте, хороші моменти. А люди, які вже там менше пов'язані, вони на це будуть дивитися як об'єктивно на сервіс. Ми проводили нещодавно таке широке опитування по проєкту, який приймав участь у другій інкубації, це проєкт MyHelix. Я вам скину, Жені точніше скину, приклад, як повинно виглядати таке опитування, ну, щоб його можна було нормально провести. Ну, як виглядає анкетна форма і які там треба матеріали додати, щоб це, ну, нормально сприймалося. І якщо ви таке підготуєте, то ми в себе таке також можемо розшарити, правда? Ми це обов'язково зробимо, буду вдячний дуже. Да, я говорю, зберемо більше даних. Домовилися. Дякую вам дуже. Клас. Дякую вам. Чекаю ще на запитання. Да, у нас начебто запитань немає. Не знаю, чи це добре, чи не дуже. Ну, я вам дуже дякую. Ні, це... Так, наступний проєкт The Hero Meter. Так, чи видно, чи не видно, я... Добрий той господ... Росіянин, який хоче стати мером. О, клас! О, це аналогія з тим, що добрий той солдат, який хоче стати генералом. Відповідно, той городянин, який дійсно є свідомим, він хоче приймати участь в керуванні своїм містом. То він хоче фактично стати проджект-менеджером того міста, хоча б чуть-чуть. Тут на фоні, таким фоном даний вірш Григорія Сковороди, всякому місту звичайні права. Там такі речі описані, що той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір, той безперервно стягає поля. Тобто щось в місті робиться. Робиться багато чого. Відповідно, як цим керувати, як стати проджект-менеджером в тому місті, не до кінця ясно. Тепер, які з цього виникають проблеми? Значить, оскільки ми не знаємо, що робиться, ми голосуємо за осіб, а не за те, що ті особи пропонують зробити. Тобто ми голосуємо за людей, а не за справу. Наступне. Оскільки ми не знаємо, що робиться, ми не можемо контролювати відповідно. Відповідно, це знову ж таки зразу спокуса займатися корупцією. То ми фактично дозволяємо цією корупцією займатися тим нашим обранцем. Ми хочемо щось міняти, але відповідно знову ж таки не знаємо, що робити, та нічого й не робимо, бо це складно. Тобто, фактично, це десь є цей проджект-менеджер, який прийшов на фірму. А на фірмі, ну, та там взагалі нічого немає, цілина, і треба щось зробити, зібрати. Тепер, яке є рішення? Яке ми пропонуємо рішення? Значить, якщо ти голосуєш, то не створюй собі пана. Значить, відповідно, щоб собі не створити того захребетника, має бути проведений облік проблем громади та способів їхнього вирішення. То маємо знати, що треба робити і як це робити. Угу. Маємо проводити контроль. Бюджет – це фактично кишеня моєї сім'ї. Оскільки фактично в бюджет йдуть мої гроші, які потім розподіляються якимись людьми для чого. Відповідно, проєкт має вести усі муніципальні справи, які відбуваються в місті, в деталях і в особах онлайн. Тобто фактично має бути трекінг тих проєктів муніципальних, які відбуваються. Якщо ти щось міняєш, якщо вже щось долучився міняти, то зроби це, щоб це було корисно для багатьох. Для цього треба керуватися фактами і приймати рішення прямої дії. І при чому залучати інших людей. Які є аналоги на ринку того проєкту, який ми пропонуємо? Ну, фактично, тут вон є рейтинг про, фактично, він робить рейтинги різних подій, різних партій, різних діячів. Є такий цікавий сайт FactChecker,
він систематизує фактично, точніше, він подає, чи така річ мала місце чи ні. Але фактично ну, нема систематизації даних. Є цікавий от, і цивіл інспектор, ну, цивільний інспектор. Він ну, фактично він ці справи фіксує, але не відсліджує, ну, фактично не трекає ці проекти. Нема трекінгу будівлі проєкту. Фактично, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо сервіс для громадян, який на основі відкритих даних, в першу чергу це є бюджети опубліковані, друге, це є для трекінгу, це є Прозоро, третє, це є дата там, де є фінанси конкретно. Крім того, публікації в ЗМІ. Тобто для того, щоб зробити таймлайн будь-якого муніципального проєкту, він починається фактично з планування в бюджеті. Далі фіксуються події, десь цей проєкт висвітлюється, тобто поточні події по тому проєкту. Далі фіксуються фактично закупівлі, хто цей проєкт виконує, хто за нього відповідальний. І закінчується цей проєкт фактично кінцевою оплатою, яку видно на, ну, скажімо так, на порталі ЄДата. Тобто зараз фактично у відкритому доступі є повна і достатня інформація для того, щоб трекати в деталях будь-яку муніципальну справу. Що сервіс має забезпечувати? Має забезпечувати чітко цільову класифікацію проєктів, тобто має давати питання, навіщо це взагалі робиться. Контроль використання коштів, також аналіз впливу, тобто якщо ми щось зробили, що цей проєкт для громади ну, покращив, чи що він змінив, як це вплинуло на кінцевий добробут власника, городянина, який за це заплатив. Виявлення цих ефектів, їхнє оприлюднення. Щоб люди бачили, що от щось зробили, це принесло такий ефект. І як результат, фактично, рейтингування діяльності усіх залучених до того осіб, в першу чергу, це були політичні партії, громадські об'єднання, які за цим стояли, які ці проекти муніципальні запускали в роботу, хто в них приймав участь, хто до того долучився і як. Щоб потім, коли прийде день виборів, можна було побачити, цей зробив таке, а перед тим обіцяв таке. Тобто це звичайне порівняння, план-факт. Класно. Оце клас! Перекрить механізм побудування площадок за місяць. Зараз ми опрацювали фактично бюджет міста Львова за 2016 рік. Це в районі десь 3000 стрічок. Тобто, фактично, тих проєктиків, які в місті ну, мають перебіг, це порядку 3000 проєктів. Ну, ми фактично їх прокласифікували по об'єктах, над якими вони працюють, і ще фактично, які дії з тими об'єктами робляться ще теж в процесі класифікації. Зараз в роботі бюджет 2017 року. Ми добралися, скажімо так, повністю до Прозоро. Скажімо так, зробили його локальну копію вже. Для того, щоб можна було його повністю в будь-яких вимірах прив'язувати те, що відбувається фактично на Прозоро, прив'язувати до тих от 3000 стрічок, які є в бюджеті. Тобто, щоб повністю трекати, що де відбувається. Там потім, я думаю, окремо розкажу там, ну, вже такі деякі речі, які повилазили з того всього. Це на подальше обговорення. Фактично, які переваги проєкту? Це кооперація людей навколо тих от проєктів, навколо ідей. Щоб вони, ці громадяни, згуртувалися, якщо щось цікаве, щоб вони це просували і фактично могли потім самостійно оцінювати результати діяльності тих всіх, ну, фактично, керівників або тих, хто рухається до влади. Чим є проєкт? Він є площадкою для громадського обговорення тих проєктів і фактично незалежним джерелом структурованої інформації про результат. Причому це є джерелом інформації, яку фактично та сама влада видає, зараз фактично надає, оскільки є, ну, оскільки вона мусить це робити. Вона мусить надавати оці метрики у вигляді відкритих даних назовні. Ми на основі тих метрик структуруємо їх і показуємо результати.
Проєкт не має інтерпретувати інформацію, він має давати факт. Він має інтерпретувати інформацію, має сама людина. Тобто ми даємо, що є таке-таке, є такі речі, людина це має сама фактично побачити, що відбувається. Ну, проєкт не має працювати на жодну з політичних сил. Це як, ну, як хідний варіант для проєкту. Фактично, чим ми закон займатися? Ще раз, по об'єктному відслідковуванню кожного проєкту, моніторинг етапів інтересів громади, тобто фактично виявлення потреби, мають бути задекларовані варіанти, як ця проблема має бути вирішена, які ресурси мають бути залучені, чи це бюджет, чи це фінансування, тобто що на вході, які рішення впровадили, який це ефект дало. Маркетингова стратегія зараз в розробці, само собою, бо проєкт фактично тільки на початках. Значить, десь собі такі майлстоуни ставимо, що на продукт маємо десь вийти на вересень місяць, тобто на портал. Зараз фактично перший-другий квартал – це класифікація проєктів, пошук кейсів, публікація тих кейсів, наприклад, на Фейсбуці. Просто запустити як потік, що є отакі от порівняльні таблиці, тобто перед тим, як спрограмувати, скажімо так, кінцевий інтерфейс, бо реально, ну, масивна річ. Наша команда, фактично, четверо людей, є розробник ПЗ, я фактично керівник проєкту Морус Максим, я розробник баз даних, фактично 20-річний досвід роботи з муніципальними даними, з комерційними проєктами. Віталій Луцик, наш аналітик геоінформаційних систем, тобто теж муніципальних, тобто ми в темі, що в місті робиться. Олег Доскач, теж більше 20 років роботи в бізнесі, тобто в керуванні, в кризовому менеджменті. Він також є експерт-оцінювач. Тобто, бізнесова складова присутня. З фінансами зараз питання в розробці. Фактично зараз можу сказати чітко приблизно десь про витратну частину. Ну, приблизно ціна проєкту десь на рік, це порядку 500 тисяч гривень. Получається десь приблизно, як зараз, які фінанси на це використовуються. Інвестиції теж відповідно питання ще. Дякую за увагу, чекаю на запитання. Крутий у вас проєкт. Я хотіла запитатися, ви кажете, що ви будете людям показувати факти, ну, факти порівняння. А от яким чином? Мені просто здається, що моніторинг ефектів, це вже трошки, ну, не зовсім, ну, як там і факти відслідковуються, але якісь треба давати до того пояснення. От що ви маєте на увазі під моніторингом ефектів? Бо дуже класно ви показуєте цю цепочку, що ви дійсно от від того, як проєкт вирішили взагалі зробити, яким саме чином, як він уже там йшов сам процес, до того, як він вплинув на життя ну, реально людей. Да? Це дуже важливо показувати, щоб ну, якби і свідомість людей росла, і ну, взагалі це важливо. Але от як ви плануєте реалізовувати моніторинг ефектів? Мені це стало просто дуже цікаво. Значить, є така річ, так, на великі проекти, які пов'язані, ну, інфраструктурні проекти, є дуже така річ, цікава, називається державні будівельні норми. Це фактично база для того, чи цей проект, який щось побудували, наприклад, побудували, ну, скажімо так, організували якийсь майданчик. Цей майданчик є фактично державна будівельна норма, що там в кварталі з такою кількістю населення має бути така та площа майданчик. Тобто фактично на ці речі вже на деякі речі є передбачені вже державні норми. Тобто, якщо навіть щось робиться, це як початок для бази порівнянь, це є норма. Чи то, що зробилося, це воно підписується норму чи ні. Друге, фактично, кожен проект. Оскільки він прив'язаний до певної території, він прив'язаний, його можна прив'язати до кількості людей, які кожен проєкт має свою область дії. Якщо я промонтував покрівлю до якогось будинку, це такий досить такий типовий проєкт з бюджету розвитку. Ремонти покрівлю.
є визначення будинків, які сепатулярів ремонтуються. Відповідно, по будинках є інформація про кількість населення в тих будинках. Тобто це зразу видно, якої кількості людей це стосується. Наприклад, з ремонтом доріг. Там трошки цікавіше, але в принципі, скажімо так, прямий розрахунок ефектів теж можливий, оскільки через ту дорогу є певний трафік за одиницю часу. Тобто, якщо цю дорогу зремонтували, це через ту дорогу проїде після ремонту, ну, проїжджає в годину стільки людей. Тобто це зробили користь для стільки людей, ну, для, наприклад, там 2000 людей в годину на 20 хвилин, які вони їдуть по цій дорозі, які ремонтували. Тобто, в принципі, є цифри KPI, які по тих проєктах можна вирішити. Це, скажімо так, розрахунковий метод, це фактично десь навіть ближче для того, коли проєкт починати, щоб перевірити, як він відповідає по нормах. Другий метод – це фактично прямі опитування. Є проєкт, він вам потрібен, не потрібен. Тобто, якщо він вас стосується, скажіть так або ні. Наприклад, ну, порівняння таке от з бюджету розвитку. 18 мільйонів на ремонт покрівель в будинках і 12 мільйонів на велодоріжки. Знову ж таки, що краще? Тобто, скільки є велосипедистів, скільки покрівель? Тобто, чи починаємо щось таке крупне, ну, мається на увазі, чи будуємо велодоріжки, чи робимо покрівлі, чи ремонтуємо? Ну, фактично, десь гроші аналогічні. Наприклад, господарка вся, це 210, ну, мається на увазі така, як житло на підлазі порядку 210 мільйонів на це йде. Тобто маємо фактично ці от речі, які ми можемо потім між собою порівнювати, знову ж таки давати опитування. Знову ж таки, як варіант демократії прямої дії, я думаю, десь на ну, передбачити таку річ, що людина, якщо, наприклад, відбувається якийсь проєкт протермінований, що має зробити project manager? Стукнути виконавцю. Стукнути виконавцю ми маємо єдиний спосіб, це фактично дати запит на чому воно не виконано, причому на керівництво, скажімо так, на керівництво відповідальної особи. Це питання можна автоматизувати, скажімо так, в мене був один такий цікавий досвід у 2004 році на виборах. Коли ми за одну ніч, ну, маючи фактично зібравши попередню інформацію, за одну ніч організували 15 тисяч скарг на оскарження дії виборчих комісій. На ранок ці скарги були розвезені по районах, по області і були напряму закинуті фактично виборчі комісії. І реально 15% по розподілу чи комісії ми тільки одною долю дії відіграли. Відповідно, якщо десь якийсь проєкт щось десь застопорився, скажімо так, навіть 400-500 листів на міську раду з питанням, чому це не зроблено, скажімо так, створить суттєвий дискомфорт. Скажімо так, ну, дискомфорт треба створити керівнику того, хто не виконав. Тому що, ну, напряму, якщо ми будемо давати запит на виконавця, ну, воно не відмажуться. Ну, да. Відповідно, демократія прямої дії, коли тобі цей лист вже сформований автоматично, і тобі його треба тільки прикріпити і послати на відкриту адресу для електронних звернень, скажімо так, ну, створить достатній дискомфорт для влади, щоб це питання вирішилося спочатку. Це як один з варіантів. Другий варіант на виборах не проголосувати, але це ж там через 4 роки чи через скільки. Але пряма це, ну, перепрошую, заспамити. Але лист сформований по всіх правилах, тобто як має бути, надати відповідь, чому не зроблено. Обіцяли, скільки є трекінг в бюджеті, воно закладено з такої по таку дату, має виконатися. Ну, ще по датах така цікава річ. У нас чомусь все починає виконуватися під кінець року. Ну, тендера проводитися, тобто вал іде під кінець року. Фактично так виглядає, що десь майже рік, ну щось так слабенько робиться. Тобто, відповідно, дуже висока, ну, скажімо так, неефективність роботи тих самих робітників, які працюють на місто. Тобто півроку майже нічого не робиться, а потім під кінець року освоюються кошти і ще невідомо, як швидко, аби це діло. Ну, це десь от так.
Ага. Ну, ви так дуже класно в проблематиці цього всього питання. У вас досвід у команди дуже крутий. Ну, реально, я так розумію, що ви, ну, це буде як і така комунікаційна площадка, ви будете там проводити опитування, щоб, ну, показувати реальну думку суспільства. Ні, це, ну, це класно. Окей, будемо. Я сподіваюся, що ми будемо з вами також працювати. Ну, над маркетинговою стратегією, створимо її так, щоб воно було ефективно. Хоча у вашому випадку дуже важливий піар так само. От. Ну, одне от, про маркетинг. Тобто, що, ну, скажімо так, недавно от, мали розмову там з одним знайомим, який займається, ну, фактично є підрядною організацією, яка виконує там певні роботи. Що цікаво, людина найняла собі працівника, який за 20 тисяч гривень в місяць моніторить прозоро, щоб знайти роботу для фірми. Причому він не готує тендери, він просто шукає, чим зайнятися фірмою. Тут фактично в тих муніципальних проєктах ми ще будемо це бачити навіть до прозоро. Я тільки закладено в бюджет, які об'єкти для робіт, по яких категоріях вже є. Тобто фактично це десь, ну, як побічний ефект десь на майбутнє, навіть це варіант, що як площадка для підрядників, які шукають роботу. Але фактично десь на етапі розкрутки це буде, ну, чисто соціальний проект, щоб туди максимально залучити людей, які розуміють, що відбувається, до тих активних людей, які би знали, от собі вибрав напрямок, підписався на напрямок, на всі події, на таймлайни, контролюєш, трясеш в лаву. Клас, супер. Тільки треба ще якось трошки швидше це все описувати. А ну, взагалі дуже класно. У нас тут прям взагалі ніяких питань. Всі заслухалися. Дякую дуже. А ваші три команди, так? Жень. Ще три, так. Да. Ще три. Да. Дякую. Следуюча команда із дітей. Доброго дня. Так, у нас ескіз дуже сирий, то ще буде краса наводитись і дещо в місті. Як воно класно? Так, просто класно. Ні, нічого не знаю. Так, це скільки. Колесь. Колесь. Ну, поїхали? Скоро всі вибори. Все треба. Колег, чек мене звати. Я представляю команду і проєкт під назвою Estate Eve. І суть в тому, щоб створити інтерактивну систему муніципальної нерухомості міста Івано-Франківська. На сьогоднішній день ми зіштовхуємося з такою проблемою, що щоб отримати доступ до цієї інформації, потрібно докласти значних зусиль. Ці дії є складними, довготривалими в часі, незручними. І, відповідно, ми маємо і часові обмеження, і обтяжливі процедури оформлення орендних відносин у разі використання комунального майна. І, відповідно, деякою мірою не прозоре його використання через те, що інформація є закритою. Наше рішення передбачає створення такої системи, такої інтерактивної бази даних, яка би забезпечила легкий, простий, швидкий доступ до цієї інформації. І другий аспект – це запровадження електронних сервісів для онлайн-операцій у сфері оренди комунального майна для бізнесу. В цьому випадку ми досягаємо значного суттєвого розпрощення в частині економії як часових, так і грошових коштів. Існуючий стан дослідження ринку, що ми дослідили на теперішньому етапі по виявленню потенційних користувачів. У нас є в місті Івано-Франківську близько 450 чинних орендарів, які взаємодіють з місцевою владою у сфері використання комунального майна. І є на сьогоднішній день в Google Map зроблена
так? Невеличка база даних простенька з об'єктами нерухомості, які можуть бути надані в оренду, тобто вільні об'єкти. І десь коли вона була запущена, трошки як ми її так пропіарили, то за перший місяць-півтора ми вже мали близько 2000 переглядів. І крім того, що це питання є актуальним для бізнесу, проводили дослідження бізнес-середовища в місті шляхом проведення фокус-груп, де підприємці висловлювали таку ідею щодо відкриття інформації про комунальну нерухомість. Ще тут деякі дослідження ми ще проводимо, тут буде доповнено пізніше ця інформація, яка стосується дослідження ринку. І отже, наш продукт передбачає створення інтерактивної системи як єдиної точки доступу, де міститься вся інформація про комунальне майно. Крім того, не тільки самі об'єкти, але й корпоративні речові права з різними параметрами, опціями для пошуку. Це і за орендарем може бути, за площею, на який період надано, на яких умовах і таке інше. І можливість ці дані експортувати, аналізувати, візуалізувати за різними параметрами, опціями пошуку. І крім того, ми плануємо ще ці речі оформляти у вигляді відкритих даних одразу на цій ж платформі. Результат, який ми маємо на цей час, це в нас зібрані вже всі дані, які є в цій сфері по міській раді, і вже фактично на виході технічне завдання для розробки цієї платформи. Стосується конкурентів, то бачили ми подібні системи в містах Львові, Долині, ще деякі міста зараз вишукуємо, але їхній функціонал значно обмеженіший, ніж нашому. Ми пропонуємо більше всіляких можливостей як для бізнесу, так і для громади, активістів, які мають бажання досліджувати, моніторити цю ситуацію. Так, тут ми ще допрацьовуємо бізнес-моделі, маркетингова стратегія таке саме, ми там планували пізніше. По команді в нас є будь-які, скажімо так, як сказати, з різним досвідом і таке інше вміннями. Єдине, що ми не маємо тетері. Тому наш проєкт такий, щоб максимально описати, сформувати технічні завдання і вже залучати кошти для того, щоб ці речі втілювати фізично в життя. Так, це ми теж ми потребуємо інвестицій, так розраховуємо трошки пізніше. І дякую. У мене все. Досить цікаво. І тишина в ответ. Дякуємо, цікавий проєкт був. От, в мене, до речі, по структурі презентації частково схожий початок. Ну, тобто я дивився і проводив аналогії, щоб приблизно в одну сторону копав так само. Прошу. В мене презентація, ну, 7 червоних ліній, частково структура схожа з початком вашої. Ну, просто я так дивився і відразу проводив аналогії, що однаково. Що? Проводив аналогію, що ну, так, звичайно, це повністю по тій структурі, яку нам хлопці... Ну, вона єдина. Показували. Чи є ще питання які взагалі по проєкту? Ні. Начебто ні поки що. А Іра відійшла, їй просто подзвонили. Чекайте, я не зрозуміла. Те, що нам показували як зв'язок структури, то не можна її використовувати? Можна. То він каже, що у них схожа презентація. Ага. Так. А Іра куди пішла? Іра відійшла, їй подзвонив хтось, вона зараз відійшла буквально. А, окей. Можемо зробити перерву на каву там, чи перекур, і потім продовжити, чи продовжити вже. Давай так зробимо, окей. Давай. Тоді перерва, і скайп можемо залишити, а я запис тоді поки що відключу. Давай так зробимо, так. От.
Пожалуйста.